Пане Ігоре, для початку ваше бачення оцієї ініціативи від уряду цього оновлення законопроекту. Як ви собі це бачите про мобілізацію, службу і решту речей? Ну, давайте, якщо починати спочатку, то згідно закону України про нацбезпеку і оборону, статті 4, відповідальним за мобілізацію і так далі, є безпосередньо Верховний Головнокомандувач, а саме президент України Володимир Зеленський. Але, звичайно, боячись втратити якісь там електоральні вподобання, він це перекинув на Кабмін. Ну, Кабмін напрацював законопроект, вніс, і тим же часом Верховна Рада, депутати «Слуги народу», як вже повідомили ваші колеги-журналісти, значить, отримали інструкцію щодо коментування цього законопроекту, а саме, навпаки, нічого не коментувати і перекладати цю відповідальність на воєнних. Отже, ми бачимо, як сиклива позиція «Слуг народу» разом з їхнім президентом. Так, саме з їхнім президентом, бо наш президент подав би законопроект від свого імені, як мінімум, про те, що входить до його безпосереднього функціоналу і повноважень. Подав би його як невідкладний, ну і далі по тексту. Тим не менше, цього не зроблено. Тепер щодо мобілізації. Давайте говорити відверто. А що, вже забулися, що війна у всій країні? Чи знову живемо по принципу, що війна – це десь далеко, і це стосується лише воєнних, а жирний тил в ресторані «Бохов» буде розповідати з пресом бабок на руках якомусь правоохоронцю у формі поліцейському про те, що «а що ти мені зробиш?» Ні, в нас, на жаль, війна по всій Україні. І всі мають бути, як то кажуть, ну, виконувати свій громадянський обов'язок, якщо він хоче користуватися ще й громадянськими правами. Але, звичайно, я дивлюся перший аналіз того законопроекту, я подивився з точки зору як юриста, там закинуто дуже багато контроверсійних норм, ну, на кшталт незрозумілого поняття про мобілізацію жінок. Я думаю, що після цього вийде президент Зеленський і спасе кращу частину нашого суспільства, жінок, і буде як спаситель казати, що в мене рейтинги від цього мають тільки вирости. І, звичайно, він не зробить поняття мобілізації жінок як головною темою обговорення, навпаки, він захоче це використати для підтримки своїх електоральних вподобань, скажімо так. Далі. Там є дуже багато різних норм, які взагалі не вміщаються в голові, але тим не менше, в загальному, чи потрібно врегульовувати порядок мобілізації в Україні? Звичайно, потрібно, ну, бо цей цирк, який відбувався на людях, ну, це взагалі абсурд. Але я вважаю, що разом з цим має бути потужна медійна комунікація з суспільством саме органів влади. Всі медіаресурси мають працювати на тему, що у нас війна. Бо всі забулися про Бучу, про Ірпінь. Всі вже про це все забулися. Я дивлюся реакцію на оці блокпости в Києві, те, що зараз по телебаченню показував. Я то таких блокпостів не бачив. От, можливо, вони десь є в різних місцях, але я знаю точно, що по трасі Київ-Ковель, якщо їхати по цій трасі, то самі серйозні блокпости – це Ровно і Луцьк. Все, більш ніде такого нема. От. Ну, тим не менше, якщо вони будуть відпрацьовувати в Києві, значить буде менше корків, враховуючи, що метрополітен в нас не зовсім добре працює. Значить, нас треба добратися з точки А в точку Б, ну, тому що ухилянти все рівно будуть ухилятися. Питання електронних повісток. Пане Ігоре, ну а загалом реакція в суспільства в соцмережах, ну, бурхлива максимально. Від того, що від, як ви кажете, війна, до того, що ми перетворюємося в росіян, в тоталітарну державу, де про все забули, всіх закрили, сидіть і все. Ну, люди таке пишуть, таке говорять. Це ж факт. Знаєте, я дивився опитування в тих анонімних телеграм-помийках, близько 72% не підтримують цей закон. Отже, зараз закидується ця емоція, а після того скажуть, ну, раз не хочете служити, значить, тоді ми йдемо на переговори. Це фактично один із елементів, який впроваджує Арахамія, який казав, що нам для переговорів треба робити референдум. Ну, референдум під час війни вони ж не зроблять, а отже, ось вам, будь ласка, закидуються всі ужастики на кшталт мобілізації жінок, обмеження прав і свобод. Хоча я погоджуюся з попередніми тезами вашого ефіру, що згідно закону України, що будь-яка держава у разі загрози національної безпеки і національної безпеки може вводити ті чи інші обмеження прав і свобод громадян. Це правда. Але я вважаю, що почати можна, наприклад, якщо ми говоримо, що маємо поборотися з ухилянством, ну, як мінімум, маємо почати з обмеження виборчих прав, обиратися і бути, і обирати. Це як мінімум можна розпочати, це по відношенню до ухилянтів, так?
тобто до тих, хто уїхав за кордон. З другої сторони, питання, що ми стаємо як Рашка, ну а давайте говорити відверто, я і сам казав вашим, чим відрізняється Дія від електронного кабінету. Ні, ну Федоров, щоб не понести репутаційні ризики, сказав, в Дії цього не буде. Я перепрошую, а Дія – це приватна компанія міністра Федорова чи це державна структура? Якщо це приватна компанія міністра Федорова, то, звичайно, він хоче мілує, а хоче карає. Але, з другої сторони, хто він такий, щоб це, на це впливати? Це не його приватна власність, що він буде тут розповідати, буде чи не буде. А я вважаю, що має бути. А чим відрізняється електронний кабінет від Дії? Чим відрізняється повістка на електронну почту від Дії? Чим відрізняється повістка на електронну почту від повістки, переданої через інтернет-банкінг, де людина зареєстрована? Скажіть, будь ласка, чим це відрізняється? Питання, а ми Рашка, а не Рашка? А давайте говорити відверто. А ви яким чином збираєтеся, ті, що так говорять, вигравати війну в тоталітарної Росії, в якої 100% населення? Ви цікаве запитання, їхати, пане Ігоре. Хіба, дивіться, якщо маленька радянська армія не може виграти апріорі у великої радянської армії, чи зможе маленька тоталітарна держава перемогти велику тоталітарну державу? А чому вважаєте, що захист батьківщини, що це тоталітаризм? Тоталітаризм в нас – це керівництво країною з офісу Єрмака. Тоталітаризм – це відсутність парламентаризму, який вже похоронили ногами, розтоптали і закопали під лавку. Тоталітаризм – це коли голова офісу Єрмака виходить, ну, Єрмак, виходить і каже, я дав доручення прем'єр-міністру. Ти хто такий? От де тоталітаризм. А не питання, яким чином буде відсилатися повістка. Тобто інтернет-банкінг в магазині – це дуже зручно? Так, а в чому проблема? Тому, дуже. Ви знаєте, трошки в нас іде підміна, що таке тоталітаризм і що таке правова держава. І що таке громадянський обов'язок, бо всі дуже люблять громадянські права. Іноді треба виконувати громадянський обов'язок. Ну, я так вважаю. 100%. Але тим не менш, якщо цей закон покликаний це покращити і виконувати цей громадський обов'язок навіть, пане Ігоре, встигнуть вони його, депутати, на ваше бачення, якісь правки повносити? Там же ж по факту вийде 60 днів, здається. Ну, щось таке. Два мають голосування, обговорення, комітети. Чи вони залишаться десь там лежати і через непопулярні рішення так і не буде розглянутий? І байдуже по факту, що просять військові, бо це ж їм потрібно однозначно. Серйозно? А я теж читав ці тези для коментаторів від «Слуги народу», що це треба спиратися на військових, що це попросили військових. Друзі, ну, я ж не читаю таких речей, ви ж розумієте. Ну, просто зрозуміло, що про армію, політики, я свою позицію, політики будуть робити все для того, щоб цього не склалося. Бо це непопулярно, це репутація. І от ви самі говорили про те, що депутатам віддали, там, чи Кабінету міністрів, а не сам президент подав. І не депутати подали. Ну, я до того, що у них вони про репутацію думають, військові думають про війська, це однозначно. Знову ж таки, військові, дозвольте я закінчу, мені не треба повторяти 9 раз, я з 8-го нормально понімаю. Так от, не військові попросили. Ще раз наголошую, війна треба військовим? Серйозно? Вашому запитанні дуже серйозна маніпуляція, яку використовують слуги народу, а саме, що це попросили військові, це почалось з прес-конференції Зеленського, що це попросили військові, але я сказав, дайте аргументи, і я тут такий спаситель нації. Що це попросили військові мобілізовувати жінок, а я спаситель нації. Ні, це не військові попросили. Я хочу, щоб ви всі зрозуміли, ніхто нікого не просить. На плечах тих, хто зараз в окопах, ми до кордону 91-го року не доповземо. Це не військові попросили. Це суспільство зараз так хоче це розцінити, що військові погані, бо вони хочуть наших діточок в армію забрати. Та ні. Згідно статті 4, з якої я почав, президент Зеленський, закону про оборону, президент Зеленський зобов'язаний вживати заходів щодо мобілізації. Це його законопроект має бути, а не прохання військових. Ти, верховний головнокомандувач, ти що, не бачиш, що люди кінчаються в армії? Ти що, сліпий? То тоді на холєру мені такий президент? Тоді скажи, я устал, я укажу. І ми будемо жити по іншому закону, по закону, який передбачає, що повноваження має виконувати Стефанчук. Ну, якщо ти устал і уходиш. Не військові попросили, ще раз наголошую. Це так слуги сьогодні спригують з коментування. А ми що, ми хороші, а от військові погані. Я казав, нам будуть закидати, що ми не так воювали, а сьогодні ви задаєте мені запитання в контексті, що це військові попросили. Ні, це загиблі
в Бучі попросили. А ще попросили розстріляні ті, які не встигли евакуюватися на трасі Київ-Житомир. А ще попросили цей законопроект... Ну, зрозуміло, так. І в Гостомельському аеропорту, і інші побратими, які вже ніколи не зможуть тримати небо над головами наших українців. Тому це я не попросили військові. Це загроза існуванню нації. Зобов'язує їх приймати непопулярні рішення і брати на себе відповідальність, а не перекладати, що це військові попросили. Я нікого нічого не просив. Я просто взяв калаша і пішов воювати. Так, пане Ігоре, дискусійна ситуація максимальна, але ж розуміємо, що ну такий закон в такому форматі, цікаво, як вони його будуть вносити поправки, але він ну не є тим порятунком, про який ви говорите, однозначно. Так він проблеми не вирішить. З моменту, коли буде проголосований законопроект в першому читанні, а це відбудеться не раніше, ніж з 10 січня, якщо ми там порахували правильно їхні канікули, до моменту, коли можна в нього вносити правки, 14 днів згідно закону України. Зараз вже можна готувати черновички для тих, хто хоче щось поправити. Тому процедурно часу для поправити, підкоригувати і так далі. Бо згадайте, коли треба було забрати гроші в олігархів, да? Тема Приватбанку. Згадали, скільки вони за 2 тижні правок зробили? 2000 чи 3000, не переживайте, депутати, якщо вони захочуть попіаритися, вони зроблять і 5000. Вон вже Мар'яна почала вже видавати перли чергові в себе на Фейсбуці. Тому повірте мені, питання сьогодні мобілізації стоїть гостро не в контексті тому, що попросили військові, а в контексті тому, що лучше воювати сьогодні за Авдіївський Коксохім, чим завтра воювати за Луцький ГПЗ.